Ми на шкільному подвір'ї Великосілківського НВК. Тут навчається близько 200 дітей. А своїми знаннями з ними діляться понад 30 вчителів. Щойно чуємо, пролунав дзвінок. Розпочалося навчання. Ходімо. Настрій веселий маєте? Так. Урок можемо розпочинати? Так. Прошу сідати. Ось так розпочався робочий день Надії Громко, вчительки початкових класів. 35 років життя жінка присвятила дітям. З ними і математику вивчає. 15 розділити на 3. І місяці року. Липень, серпень, вересень, жовтень. А ще фізкультуру. Раз, два, три, чотири. Після розминки вчителька береться за учнівські зошити. Перевірити залишилось небагато, каже пані Надія, бо ж майже все встигла ще минулої ночі. Повірте, є момент, коли серед ночі прокидаєшся і думаєш, от проснувся і думаєш, я так планувала собі роботу, певно, то в цьому класі з тими дітьми не піде. Треба буде щось по-іншому зробити, бо маю такого Петрика, такого Павлика, що з ними це не пройде, треба щось поміняти. Я не можу сказати, що є вихідний. Ні, це неправда. Та цьогоріч до вчительської праці додалося ще чимало труднощів, переконує директор школи Роман Івашків. Бо ж працювати в умовах пандемії непросто. Важкувато, тому що потрібна досить велика підготовка, потрібно вміння і потрібно бажання учнів. Що дитина не виходить на зв'язок і нічого ми не зробимо. Ну, діти, які гарно навчаються, які хочуть щось здобути, звичайно, зараз на зв'язку. Це є клопітка праця. Та на труднощі освітяни не зважають. Радше радіють, бо ж свою роботу обожнюють. Вона, кажуть вчителі, престижна, хоч і зовсім не прибуткова. Працювати багато, а заробляти мало освітяни вже звикли. Та й до обіцянок від влади підвищити їм зарплатню теж. Таке життя, що ми вже звикли до того, що нас постійно розчаровують. Знаєте, і тому, якщо якась чергова обіцянка по телебаченню в інтернеті, до того ставишся вже з розумінням. Якщо вчитель вже стажем більше 20 років, має там доплати, ще щось, то молодий вчитель прийшов ще в школу, якщо це є мужчина, він, мабуть, не здатний навіть прогодувати свою сім'ю. На освітянській ниві волонтерами себе називають не лише вчителі сільської школи. Олександр Козловський – директор однієї з львівських шкіл. Разом з колегами, каже чоловік, працюють за мізер. Моя зарплата, яку останній я отримував на руки, була трошки більше 6 тисяч гривень. Це зарплата півставки вчителя плюс ставка директора школи. Не зважає на зарплатню і Зоряна Тихойко – одна з найкращих вчителів України. За майже 30 років роботи вона отримала чимало нагород, за плечима і міжнародний досвід. Наші вчителі абсолютно не гірші, і так як ми розмовляємо з колегами, ніж вчителі в інших країнах, не гірше викладають. Вчительська праця мала би бути оцінена хоча б на рівні середньої заробітної плати в Україні. Поступово підвищувати освітянам найнижчий посадовий оклад до близько 8 тисяч гривень уряд вирішив ще торік. Це планували зробити до 2023-го, однак бюджету не вистачає. Попри це, наприкінці минулого місяця у Міносвіти заявили, наступного року зарплатня вчителів зросте на третину. У зв'язку з підвищенням заробітної плати з 1 січня доходи збільшаться ще на 20%, а із 1 липня ще на 8%. Тобто впродовж 2021 року зарплати освітян порівняно із серпнем 20-го збільшаться майже на 30%, наголосив Сергій Шкарлет. Однак експерти словам чиновників вірять мало. Те, що український уряд не виділяє зараз кошти на українських вчителів, на українських освітян, означає, що для них епоха бідності лише починається. Це означає, що наш бюджет знаходиться просто в жалюгідному стані. Погоджуюся, що коштів немає багато на що, але це не означає, що потрібно вирішувати ці питання за рахунок таких категорій, як, наприклад, медики чи вчителі. Освітяни на це наразі лише сподіваються. А от майбутні педагоги перед тим, як здобути омріяний фах, про усі труднощі, кажуть, знали. Професія складна і нас Україна не належним чином оплачує цю професію. Насправді є значно інші професії, які не такі, як можна сказати, складні, не такі багатогранні, і вони оплачуються значно краще, ніж вчителя.
Зараз вчитель зі стажем до 10 років отримує трохи більше 5 тисяч. Освітяни з 30-річним досвідом заробляють близько 8. До слова, у Німеччині, Іспанії та Мексиці освітяни отримують від 3,5 до 6 тисяч доларів на місяць. Дарина Татарчук, Вадим Пшасмецький, Альбіна Дмитрова. Правда наживо. Телеканал НТА. Динамічно, концентровано та цікаво. Дивіться «Правду наживо» у будні о 19:00 на телеканалі НТА. З нами не прогавити найважливішого.